Вітаю! Давайте поговоримо про те, про що юристи думають часто, але рідко говорять вголос. Є речі в судовій практиці, які не написані в кодексах, однак вони щодня впливають на результат. Одна й та ж сама фраза або дія може виглядати як професійна стратегія, або ж як маніпуляція. І різниця між ними не завжди очевидна з першого погляду. Сьогодні та в подальшому ми детально розберемо небезпечні маніпуляції в судовому процесі та як вони працюють, та головне, як їм ефективно протидіяти. Вашій увазі пропонується серія відеоблогів «Межі впливу» в рамках програми «Культура процесу». Мене звати Тетяна Огневюк. Я адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Впродовж багатьох років я ефективно захищаю клієнтів в судах України та поглиблено вивчаю науку під назвою «Психологія». З власного досвіду скажу, що в суді переконливо виглядає не той, хто краще цитує цивільний чи сімейний кодекс, а той, хто краще розуміє, як проявляється людська природа в процесі, як працює мозок опонента, як думають судді, як працює ваш власний мозок в умовах ліміту часу. Не зайвим буде зробити дисклеймер, що психологія в руках юриста – це як скальпель в руках хірурга. Можна лікувати, а можна і покалічити. І коли я кажу вам слово «маніпуляція», впевнена, що у більшості з вас викликає це слово дуже негативне сприйняття. Але цікаво, що слово «маніпуляція» походить від латинського «manus», що означає «рука». Первинно воно означало вправне керування, точний рух руками. І лише згодом маніпуляція стала асоціюватися з обманом, а отже набула дуже негативної конотації. Важливий також і другий дисклеймер. В судовому процесі вплив, він є неминучим. Бо докази – це вплив, слова – це вплив. Саме тому ключове питання не в тому, чи є вплив, а в тому, де проходить його етична межа. На вас чекає 13 епізодів. 13 законів маніпуляцій, які використовуються в судах України, і не лише України, але й у всьому світі. Кожен епізод – це розбір конкретного прийому. Ви дізнаєтесь, як його застосовують, чому він працює, де межа етики та як йому протидіяти. Також хочу наперед зробити застереження, що я не ставлю перед собою за мету навчити вас маніпулювати. Моя мета – показати межу, де закінчується адвокатська майстерність та починається заборонена зона психологічних маніпуляцій. Бо якщо ми, юристи, не говоримо про це вголос, то, значить, дозволяємо цьому явищу процвітати в тіні та чинити тіньовий вплив на нас. А це неприємно, а часом і дуже небезпечно. Тож, перейдемо до суті. Перший закон маніпуляцій, який ми сьогодні розберемо – приховування справжніх намірів. Це найдавніша та в якомусь сенсі найефективніша практика. І важливо відмежовувати. Приховування стратегії допустиме, а приховування намірів через обіцянки, які не планують виконувати, недопустиме. Щоб зрозуміти, чому приховування намірів працює, треба спочатку зрозуміти, як наш мозок приймає рішення про довіру. Отже, коли ми спілкуємося з кимось, у нашому мозку активуються дві системи. Перша система – це система автоматичної довіри. Це еволюційний механізм. Мільйони років людству доводилося швидко вирішувати – цей чоловік чи жінка, він друг чи ворог. Наш мозок аналізує тон голосу, відкритість пози, зоровий контакт, дзеркалення поведінки. А якщо ці сигнали правильні, то мозок виробляє окситоцин – гормон довіри. І ми розслабляємось. Друга система – це система аналітичної перевірки. Це дуже повільний і такий надзвичайно свідомий аналіз, де ми задаємо собі питання, чи є підстави довіряти цій людині, які в неї інтереси. А якщо мій опонент обманює? І проблема в тому, що система номер 2 споживає забагато енергії. Вона дуже швидко втомлює. А система номер 1, вона досить швидка і приємна. Тому, як правило, за замовчуванням ми довіряємо. Тобто, коли адвокат опонента говорить про мирову угоду, ваша система номер 1 чує співпраця, довіра, і ви розслабляєтесь. Система номер 2 каже «перевір», але вона надзвичайно енергозатратна. Поведінкова психологія пояснює це просто. Даніель Канеман довів. Людський мозок схильний довіряти раніше сформованому наративу, навіть коли з'являються суперечливі факти. І ми віримо. У той же час у досвідчених юристів система номер 2 може вмикатися одразу. Тобто завідомо ми не довіряємо нікому. Ні тому, що кажуть, ні тому, що чуємо. Ми не шкодуємо енергії, ми активно перевіряємо твердження
сторони. Чому? Бо спрацьовує наше когнітивне упередження, що нас обманюють. До речі, у цьому є теж проблема. Бо коли нам в такому стані навіть щиро запропонують ту ж саму мирову чи зайти в процес медіації, скоріш за все, відповідь буде «ні», але потім побачимо. Добре. Тепер, коли ми розуміємо, чому це працює, у наступному епізоді розберемо, що з цим робити. Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями. Наступного тижня новий блог і новий закон маніпуляції та поради тому, як йому ефективно протидіяти.